Віктора Галасюка. Безвідсотково, щоб вони вангелі з державної медитації поміняти себе вікна, двері, утеплити свої оселі. Да? Тобто, тому що, ну хорошо, отримує людина кілька сотень гривень, наприклад, її самої субсидії у вигляді живих коштів. Що на кілька сотень гривень вона зможе собі вікно чи двері поміняти, чи поставити котел новий? Не зможе. Тобто, розумієте, це є як знеболювальне, як просто імітація, така, яка створює якусь ілюзію реформ. Тому потрібні радикальні реформи. Буде дешевше платити людям гроші живі, або ті економили, заощаджували і відтак користувалися взагалі менше енергоресурсами. Дивіться, знову таки, користуватися менше. Я розумію, що якщо б люди там гріли свої оселі так, що в них там жарка, да, тобто і вони просто не рахують гроші, то сьогодні кожна людина рахує кожну копійчину. Тому сьогодні не це треба робити. Сьогодні треба зробити так, щоб ті люди мали можливість собі поміняти вікна, двері, утеплити собі стіни, поміняти собі котел, щоб реально менше витрачати газу. Не тому, що вони мерзнуть, не тому, що вони економлять, відключили все, щоб ті, наприклад, 100 гривень субсидії залишилися. Це ж ненормально, ми живемо в Європі. Да? Тобто треба зробити так, щоб людей були гроші, виправити оцю енергозалежність, яка абсолютно є неефективною. Тобто, тому треба теплі кредити, тому треба масштабна енергомодернізація. Саме тому, знов-таки кажу, що ми з Олегом Ляшком запропонували 10% від суми субсидій на енергомодернізацію. Не так, як зараз. 3 копійки на енергомодернізацію і десятки мільярдів на субсидії, яких все одно не вистачає. Тому радикально міняти цю енергетичну політику. І все ж таки, наостанок, в кого основний вплив зараз на НКРЕКП? Чи це справді незалежний орган, регулятор тарифів? Чи хтось таки може в країні вплинути на нього? І чи може це зробити Верховна Рада формально такими постановами, які ви ухвалюєте? Цей регулятор незалежний, реально всі розуміють, що це вплив президента, а місія Верховної Ради – це зробити все в межах законодавства і посилити парламентський контроль так, щоб змусити дійсно регулятор бути незалежним і працювати в законних рамках і встановлювати справедливі, а не завищені тарифи для людей. Чинні тарифи можуть бути скорочені? Чи це буде просто мораторій від підвищення подалі? Я думаю, що там є дійсно резерв для скорочення за рахунок справедливого ціноутворення, за рахунок масштабної енергомодернізації, за рахунок імпортозаміщення енергоносіїв енергоносіями українського видобутку. Такий резерв для скорочення є, але для цього потрібна правильна економічна політика. Дякую. Що до закону?